стратегію розвитку міста та відповідають за результати перед киянами. На Київ FM. Що ж, друзі, всім привіт. Це програма «Київ Голос». Тут сьогодні тільки я, ведучий «Київ Голос» Дмитро Білобров. Олег Борисов повернеться до вас і до нас вже завтра. Ну, а допоки сьогодні ми і справді обговорюємо всі важливі і для Києва, та й не тільки для Києва, а Київ як центр нашої країни, він безпосередньо, все, що в ньому відбувається, все безпосередньо впливає і на ситуацію в країні. Також давайте не обманювати себе, що Київ начебто живе в якійсь бульбашці. Насправді все це є частиною України, і, власне, як її центр, і як її серце. Давайте так я поетично розпочну цю програму. У нас сьогодні в гостях Юрій Федоренко, депутат Київради від фракції «Слуга народу». Я вас вітаю. Доброго вам дня. Вітаю вас, пане Дмитро. Давайте сідайте трохи ближче до мікрофону, як щоб скажете, вас... зараз налаштуємо. Дякую вам. Давайте розпочнемо безпосередньо з вашого району. Я б попросив вас розказати основні, на вашу думку, досягнення, основні проблеми і основні плюси, які ви можете розказати про свою роботу та про свій район. Від нашої політичної сили я представляю Дніпровський район і опікуюсь проблемами Дніпровського району. Це другий по величині в місті Києві район, більше ніж 354 тисячі населення. От, і тому проблем надзвичайно багато. Кожна друга заява від мешканців моєї приймальні – це, звісно, прохання матеріально допомогти за рахунок депутатського фонду чи за рахунок програми «Турбота» міської загальної. І маю вам сказати, що з тих людей, які звертаються, вже певна кількість, там більше 10, отримала матеріальну допомогу, оскільки дійсно в ній якби має необхідність. Є і інші приклади. Людей насправді турбує все. Що саме основне? Що має зробити міська влада? Людина має працювати, насолоджуватись містом, мати можливість відпочити, мати можливість влаштувати своїх дітей до школи, до садочка, надати їм освіту, спортивну освіту в тому числі, і відчувати себе комфортно і безпечно. І що саме основне, напевно, це і екологічно чисто, тому що забруднення повітря надзвичайно велике в місті Києві. Ну, лівий берег страждає сильніше, здається, за всіх. Надзвичайно. Це і густота населення, і все інше. Тому, якщо казати про певні досягнення, місто Київ, а саме Дніпровський район, точно став зеленішим. Точно зелені зони стали більш комфортні та більш придатні для того, щоб люди відпочивали і могли мати можливість оздоровитись. Якщо казати про підтримку закладів освіти, в першу чергу ми намагаємося підтримати розвиток спорту. Це і проведення різноманітних конкурсів, змагань з футболу, баскетболу, з бойових мистецтв і таке інше. Чим більше діти зайняті, чим більше мають можливості самореалізуватися, тим більше можливості, що з них виростуть, ну, справжні, знаєте, не просто патріоти України, а справжні люди, які зможуть наше місто розвивати вже після нас. Тому це основний акцент. Проблем, надзвичайно, багато. Одне з них – це забруднення, оскільки це була промислова зона довгий час і залишились там відходи різного роду, такі як ртуть, до прикладу. Тому основне це завдання, вважаю, своєю закаденцією добитися того, щоб всі зони, які є забруднені, в тому числі ртутю, яка випаровується, отруює мешканців Дніпровського району, щоб вони були всі очищені від забруднювачів і придатні в перспективі до використання якогось, ну, більш раціонально. Так? І в нас проблема є з підтопленнями майже кожного сезону, коли є дощі. На превеликий жаль, Дніпровський район, він тоне, це станція метро Лівобережна. До цього питання потрібно підходити комплексно. Що я маю на увазі? Коли йде в плановий ремонт доріг, то не треба ремонтувати тільки дорожнє покриття. Це мають бути комплексні роботи, які, перше, коли знімається асфальт, перекладають мережі магістралі, чистять ливнівки, і потім вже зверху кладеться асфальт. Кожен кілометр дороги має виконуватись саме так комплексно, і тоді ми не будемо мати проблеми з підтопленням, не будемо мати проблеми, що коли після того, як поклали новий асфальт, його перекопують, бо прорвали якусь комунікацію. Тому основне завдання – всі роботи виконувати комплексно і якісно. Інколи в жителів виникають питання, чому це там кілометр дороги, тієї чи іншої, вартує от таку от велику суму. Ну, тому що це входить не тільки дорожнє покриття, а входить повністю перелаштування всіх комунікацій і мереж. Для того, щоб не виникало от проблем тих, про які я вам сказав. Це і прорив комунікацій, мереж, і підтоплення, і таке інше. Це питання ми, я вважаю, що вирішимо протягом каденції 100%. І вже потім виборці дадуть свою оцінку. Якщо нам вдасться перебороти, налаштувати процеси так, щоб було жити комфортно і безпечно, без підтопів і таке інше, то, відповідно, виборці скажуть своє «дякую» в виді голосів.
ну, під час наступних виборів. Я, як колишній житель Дніпровського району, теж можу вам сказати, я скажу обов'язково дякую, якщо це відбудеться. Я насправді хотів уточнити, от постійно є такі нарікання щодо і лівого берега, зокрема, і Дніпровського району, що немає здебільшого спальні райони, де, знову ж таки, немає інфраструктури, і в нас вічна, одвічна київська проблема. Всі зранку їдуть на правий берег, і мости страждають, все страждає, все стоїть у заторах. Чи є якісь плани розширювати от саме інфраструктуру, щоб люди могли залишатися на лівому березі і не перезавантажувати мости і дороги? Власне, якщо ми кажемо про Дніпровський район, інфраструктурні проєкти, які передбачали б створення робочих місць, щоб забезпечували перебування людей саме в Дніпровському районі, які б не виїжджали на правий берег, актуальних станом на сьогоднішній день немає. Це по більшій частині якась торгівля, розвиток там торгових центрів і таке інше, приватного сектору. Але якщо казати про сусідній район, які пов'язані, так, Деснянський, відповідно, ось там є перспектива того, що якщо вдасться завести міжнародного інвестора, до прикладу, компанію IKEA чи будь-яку іншу, щоб не було реклами, от є перспективні плани по створенню там 10, 15, 20 тисяч робочих місць на території, які зараз вільні, от, і не будувати житло. Для того, щоб ті люди, які проживають саме в цьому районі, мали можливість працювати на підприємствах, які будуть, які не будуть шкідливі, що саме основне, які будуть створені на тих територіях, і таким чином пасажиропотік буде зменшений. Але в той же час, ну, люди завжди будуть їхати на правий берег, і це абсолютно нормально. Тому тут питання вирішується частково Подільсько-Воскресенським містком, про які всі знають, багато ходить легенд, багато корупційних різних скандалів. Здається, ви страждаєте, от судячи з вашого обличчя. Я вам скажу чому. Я вам скажу чому. Тому що мені реально хочеться, щоб цей місток був завершений, нарешті, зреалізований, і щоб люди мали комфортну можливість виїхати з свого спального району на правий берег, не стоячи по 40-50 хвилин, чекаючи своєї черги в маршрутці. Тим паче, що, на превеликий жаль, весь світ війшов карантинні обмеження, і зараз вони зараз в нас актуальні, в місті Києві також нова хвиля, і маршрутки згідно цих обмежень мають бути заповнені на 50% всього. Але вони не дотримуються цього. Ну, хтось, от дивиться, я сьогодні бачив декілька сюжетів, десь дотримуються, десь не дотримуються, за це є передбачена відповідальність, угу, і до перевізників в тому числі. Якщо подивитись на статистику протоколів, які видають правоохоронні органи, ну, вона значна. Але, звісно, ну, на превеликий жаль, дотримуються не всі. Не всі розуміють, настільки це важливо. Але в той же час маю вам зазначити, що навіть коли не було обмежень, пов'язаних з коронавірусною інфекцією, треба було чекати 30-40 хвилин для того, щоб отримати можливість доїхати на правий берег, чи це маршрутка, чи це тролейбус. Якщо казати станом на зараз, можна і годину, і півтори прочекати. Тому Подільсько-Воскресенський міст, коли буде зреалізований в тому форматі, який є, одна його частина має йти до Дніпровського району, інша – до Деснянського району. І таким чином, ну, пасажиропотік буде 100% розвантажений, тим паче, що не тільки автомобілі, а по ньому планується, що буде курсувати також і метро. Якщо реально це нарешті буде зреалізовано, повірте мені, що місто буде жити зовсім по-іншому, набагато комфортніше. І я особисто дуже хочеться подивитися на Київ майбутнього. Да, і я особисто, як житель Дніпровського району, який проводить 30-40 хвилин в заторах вранці, а ввечері це може бути і півтори години, точно можу вам сказати, що Подільсько-Воскресенський міст вирішить частково ситуацію розвантаження пасажиропотоку. Отже, якщо у вас є запитання до Юрія Федоренка, ви можете, звичайно, написати на наш студійний вайбер 098-009-98-98. І зараз буде нарешті в нас питання, загальнокиївське питання, яке стосується нас всіх, а не тільки жителів Дніпровського району. Ви ж секретар постійної комісії Київської міськради з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Прекрасно. Ну, значить, болюче питання, до якого треба перейти, це гостинний двір. Ну і, власне, що треба робити для того, щоб передали його на баланс міста, адже ми знаємо, що допоки цього не сталося. І, ну, знову ж таки, різні боки кажуть різне, і виглядає це здебільшого як політичне протистояння. Не стільки, як, знаєте, як зробити життя киян краще, скільки, ну, давайте, хто тут переможе і зможе отримати бали. Чи правильно я це розумію? Ну, власне, дивіться, до того часу, доки він не був переданий на баланс міста, і станом на сьогоднішній день також не є переданий гостинний двір,
якщо б він був би зреалізований, відремонтований в належному стані, на ньому були зорганізовані чи то якийсь арт-простір, да, до прикладу, як це планується після передачі на місце арт-простір, там музей сучасного мистецтва і таке інше, або було реалізоване щось інше в рамках того, що можна реалізувати в центральній частині міста Києва, ну тоді ніяких проблем не було, і напевно не було б і того, що місто намагалося повернути собі на баланс. Але оскільки довгий час ця будівля по суті руйнується. І місто фактично, якщо воно буде знаходитися на балансі міському, має можливість його відремонтувати, має на це гроші, має бачення по його застосуванню, про те, як я вам сказав, що, ну, по першу чергу, це має бути все-таки арт-простір, там, музей сучасного мистецтва і таке інше. То чому не передати це в місто? Яке тут може бути політичне протистояння, об'єктивно, якщо нам всім з вами жити в цьому місці? І всю нашу спадщину треба використовувати раціонально і підтримувати в належному стані. Оце, певно, основне. Тому я особисто виступаю за те, і був проголосований проєкт рішення щодо передачі гостинного двору на баланс все-таки міста. І я залишаюсь послідовний в своїх думках. Я вважаю, що гостинний двір має знаходитись на балансі міста. Чому пан Олександр Ткаченко вважає, що чи хоче, щоб гостинний двір був на балансі держави? Принагідно, якщо буде можливість у вашого телеканалу чи іншого запитати його особисто, варто було б задати йому це питання, тому що для себе особисто я до кінця так і не зрозумів чіткої позиції Міністерства культури, чому має залишатися в державній власності гостинний двір, які перспективи його збереження і розвитку презентує держава саме. Станом на сьогоднішній день для мене особисто є незрозумілим, як і для більшості киян. Ви не вважаєте, що це може бути солодкий шматочок, який хтось приберіг для себе і хтось намагається залишити за ним контроль? Можемо пограти навіть конспірологію, якщо дивіться, хочете. Якщо поринути в історію там, до часів Януковича і бачення їхнє по гостинному двору і таке інше, ну, звісно, це центральна частина міста Києва, звісно, це об'єкт, який вартує мільйонів доларів. Звісно, така теорія може бути, але мені не хотілося вірити в те, що діюча влада якимось чином намагається приберегти об'єкт культурної спадщини для того, щоб на ньому потім ласо заробити. Я не думаю, що це про зберегти собі цей об'єкт. Ну, це здебільшого те ж саме, що відбувається, як на мене, знову ж таки. Це суто суб'єктивна моя думка з Подільсько-Воскресенським мостом. Ну, тобто, це більше таке, хто може тут заробити щось додаткове, хто може заробити додатковий бал на цій грі, і хто може, і хто потім може виграти з електоральної точки зору? Та, власне, ну, я хочу, щоб ви розуміли, що, на мій погляд, протистояння саме з електоральної точки зору по відношенню там, до міської влади чи до центральної влади, як Міністерство культури, його не має бути. Це мають бути спільні злагоджені дії, незважаючи на політичні партії, приналежності, погляди і так далі. Тому що це наше спільне, це наша історія і це наше майбутнє наших дітей. Тому тут, знаєте, про політичні дивіденди, якісь певні розмовляють, я вважаю, що в даній ситуації гостинного двора це не актуально. Основне завдання всіх і кожного, як Міністерства культури, так і міської влади, і нас, як депутатів, це зберегти цю пам'ятку, привести її до належного стану і раціонально використовувати її. Що ж, я з вами абсолютно погоджуюсь, підтримую обома руками. 098-009-98-98, можете писати ваші запитання пану Юрію Федоренку, ви можете обов'язково, якщо у вас є питання про незаконну забудову, також можете поставити ці запитання, саме зараз про них будемо говорити. Пане Юрію, на ваш погляд, які зараз забудови, які ще залишилися і є таким, ну, просто чорною плямою на, я не знаю, на тілі міста Києва? Їх безліч. Безліч. Насправді. Цьому є чіткі причини, і хотів би сказати про позитив, а потім перейдемо до негативу. На жаль, і він сьогодні... Ви не хочете почати навпаки з негативу, а потім перейти до позитиву, щоб наприкінці програми... Розумієте, на позитиву може не вистачити час до кінця програми. Скільки у нас? У нас 15 хвилин. Окей, тоді почнемо з негативу. Давайте. Чому виникла взагалі ситуація щодо незаконних забудов, резонансних забудов і таке інше? До свого часу певні очільники міста, не буду називати по прізвищах, але всі їх добре знають, ті, хто ми їх знаємо. Ті, хто вибрали. Ну, об'єктивно переміряли... Хтось полетів у космос, наприклад. Таке, так. Буває. Переміряли все місто Києва, всі землі буквально коробком для сірників, знаєте, як кажуть, кожний вуголок. І вся ця земля була розграфлена і передана в оренду, от, всупереч генеральному плану міста, який діяв на той час, і такий, який був прийнятий, потім закінчився зараз у 2020 році, але вважається чинний до того часу, доки не буде прийнятий новий. Зелені зони, промислові зони,
прибудинкові території. Це все було віддано під забудову. Потім шляхом нехитрих маніпуляцій, ось тільки фактично по генеральному плану вважається зелена зона, і окрім зеленої зони там нічого не має бути. Такі ж самі органи за попередніх часів по більшій частині видавали дозвільні документи, містобудівні умови та обмеження. Що таке містобудівні умови та обмеження? Це те, що можна збудувати на тій чи іншій території. Там було надзвичайно багато маніпуляцій, як на території, де, до прикладу, теоретично можна було б збудувати 9 поверхів, містобудівні умови та обмеження видавались там на 27. До прикладу, як це відбувалося? За умови, якщо сусідній будинок буде знесений чи перенесений, в якому проживають фактично люди багатоповерхові, тоді це можна буде зреалізувати. Таке місто буде видано, зреалізувати не 9, а 27 поверхів. Таке місто буде видали, і відповідно забудовник отримав потім уже далі всі дозволи на 27 поверхів, без того, що переніс будинок, щоб було чітко зазначено містобудівні умови та обмеження. Як це виходило? Коли створювався проєкт, компанії, які ставлять свої печатки по затвердженню того чи іншого проєкту, по більшій частині є приватними. От, і ці приватні компанії, знаєте, як кажуть, однодневки. Три-чотири проєкти затвердили, закрилось, потім інше. По відношенню до якоїсь відкривалось кримінальне провадження, їх не могли знайти і так далі. І потім доходимо до самого цікавого – це Державна будівельна архітектурна інспекція України. Ви знаєте, стільки було різного роду корупційних скандалів і всього іншого, тому що об'єктивно вони досить часто видавали дозволи в тих місцях, де їх об'єктивно, згідно містобудівного законодавства, згідно державного будівельних норм, просто не можна було видавати. Угу. І таким чином ми бачили, що на території міста Києва з'являється хаотична забудова. Це зараз я вам кажу про законну частину, яку там через корупційні ризики, там, ну, є ще інша складова, зараз я теж поясню. І от, коли прийшла нова влада, прийшов президент Зеленський, він поставив одну з пріоритетних задач провести реформу Державної будівельної архітектурної інспекції, порядок перевірок вдосконалити. Станом на сьогоднішній день реформа не завершена, вона триває, тому що це складний такий участок роботи. Але я вважаю, що він буде закінчений, зреалізований, і органи будуть видавати об'єктивно, без корупційних ризиків, документи на ведення будівництва в місті Києві, дозволи. І так, таким чином ретельно їх перевіряти. Оце основне завдання. Тому що, як було раніше, виходить перевіряючий орган, Державна будівельна архітектурна інспекція, на об'єкт будівництва, що викликає значний суспільний резонанс та будується з порушеннями. Тільки вони можуть встановити, він збудується з порушеннями чи ні. Два рази, якщо вони приходять на місце, не з'являється представник забудовника, вони потім звертаються до правоохоронних органів, щоб правоохоронні органи знайшли представника забудовника. Правоохоронні органи можуть шукати рік, два, три до того часу, доки не збудується даний об'єкт будівництва. Станом на сьогоднішній день є перспектива того, що все-таки реформа ДАМІ буде завершена, і ми прийдемо до моделі забудови міста Києва, яка мінімізує корупційні ризики. Це я вам зараз сказав по тій частині, де були корупційні ризики, були можливості обійти закон і так далі. Є ще інша ситуація. Забудови, до прикладу, Вайцеховського, всі чули про це. Це коли за певних часів Віктора Федоровича, де, на земельній ділянці, без виділення її, так, профільної там, Київської міської ради, без передачі в оренди, під прикриттям правоохоронних органів, просто приходили, починали рити котлован і зводити ту чи іншу свічку, без комунікації і таке інше. Квадратний метр продавали в два рази дешевше, ніж вартість цього об'єкту може бути на ринку. На превеликий жаль, наші люди несли до них гроші, і після того, як ця бульбашка мильна лопнула, залишилось надзвичайно багато людей, які вклали свої гроші просто в повітря чи в квадратні метри, які не можна фізично і юридично добудувати. А гроші ніхто не поверне. Ну, звісно, ніхто не поверне. Гроші вже давно всі за кордоном. Розумієте? Ну, на жаль. Просто... Пригадуйте, я не знаю, кілька років тому. Дивіться, я дуже коротко. До чого це я розповів? Що, шановні наші слухачі і глядачі, ті, хто будуть купувати, можливо, інвестувати в будівництво, дуже важливо, якщо ви витрачаєте 50, 70, 100 тисяч доларів, житло не дешеве в місті Києві, витрати, будь ласка, там 200-300 доларів на консультацію фахового юриста, який зважить всі ризики інвестування в ту чи іншу забудову. Будь ласка, не несіть свої гроші аферистам і шахраям, які по факту можуть не добудувати житло, і це вже було на прикладі. Бережіть себе, бережіть свої кошти, і тим самим не підставляйте в тому числі і міську раду і міську владу. Чому? Тому що після того, як ринкові взаємовідносини забудовника і інвестора, який приніс гроші, десь щось пішло не так, забудовник кудись подівся, гроші вивів за кордон, його, питання до держави, його переслідують правоохоронні органи і так далі,
то в інвесторів з'являється питання до міської ради, до міської влади. А як же так, добудуйте нам житло? І тут виникає питання, чому ми маємо добудовувати житло тим, хто, усвідомлюючи, пішов на ризик і віддав свої гроші незрозуміло кому? Чому ми маємо забирати з медицини, з освіти, з спорту ці гроші і добудовувати вам житло? Тому, це радянські звички. Да, тому ще раз прохання до всіх, хто нас чує і бачить. Будь ласка, друзі, перед тим, як інвестувати в будь-яку забудову, консультуйтесь з професійним. Я просто пригадав історію, я не знаю, чи ви знайомі з нею, роки три тому, а може і більше. Крістерова гірка, так. В один момент, я просто жив напроти, і в один момент дуже сильно зранку, 7 ранку, здається, була, вихідні, ми просто прокинулися, весь дім прокинувся через те, що страшний просто шум. Навкруги, відкриваємо вікна, крістерова гірка вирублена повністю. І тут же встановлюються паркани, бетонні, є охорона, і тут же з'являється значок, що ми тут щось будуватимемо, коли, незрозуміло, от просто зараз, але все, ну просто знищений фактично, оце пам'ятка знищена. Скажіть, чи щось там є досі, чи щось там відбувається зараз? Я глибоко в матеріалі, саме по гірці Крістера, оскільки я був як громадський діяч, один з тих, хто виступав проти, долучився до протесту, підтримав громаду гірки Крістера. Ситуація наступна, ту, яку я вам розповідав. За давніх часів космонавтів і всіх інших місцевих господарників земельна ділянка була передана в оренду під забудову, хоча по генеральному плану це парк, по суті. Був отриманий пакет документів, сумних, але він був отриманий. І забудовник вирішив реалізувати своє право і збудувати на цій території багатофункціональний житловий комплекс. Громада виступила проти, і це абсолютно логічно, оскільки генпланом не передбачено будівництво там житла, там має бути зелена зона. Громадський тиск і супротив призвів до того, що договір оренди з забудовником був розірваний. Оскільки в умовах договору оренди він мав забудувати цю земельну ділянку протягом 3 років, а не забудував протягом 15. Договір оренди був розірваний, зараз це рішення оскаржується в судах, в апеляції знаходиться. Але в той же час міська рада на прохання громади гірки Крістера вже проголосувала на земельній комісії безпосередньо дозвіл на розробку проєкту землеустрою міському Зеленбуду, для того, щоб вони оперативно могли розробити проєкт землеустрою і взяти цю територію на баланс. Для чого це потрібно? Як тільки дана територія буде взята на баланс міським Зеленбудом, це буде додатковий важіль впливу, скажімо так, позитивний від громади на судову систему, що це реально відповідно генплану зелена зона, і зараз профільне комунальне підприємство вже оформило фізично землю, на цій території нічого іншого, крім парку, бути не може. Це буде і для судів інструмент, і буде можливість в рамках цільових програм на цій території за міський бюджет зробити зону рекреації, доріжки, лавки, урни поставити, висадити додатково зелені насадження, і що саме основне, за ними доглядати саме комунальному підприємству. Тому перший крок вже зроблено, чекаємо, доки почне збиратися міська рада після карантинних обмежень. Я вважаю, що це питання буде поставлено на найближчу сесію, на розгляду, щоб Зеленбуд міський мав можливість завершити процедуру розробки проєкту землеустрою. Монстр на валах, монстр на Подолі. Нема сьогодні ефективного механізму чи бажання політичного. Напевно, я б так сказав, для того, щоб демонтувати те, що було надбудоване. Типу, місто каже, що в нас немає можливості фізичної за рахунок комунальних служб, комунальних підприємств це робити, в нас немає такої техніки, таке інше. І нема грошей в бюджеті для того, щоб наймати в підряд організації, які могли б демонтувати там незаконно надбудовані споруди. Я вам маю сказати так. Як тільки буде демонтований монстр на Подолі, відразу містобудівна ситуація в Києві зміниться. Тому що кожен... Це маркер? Такий. Це маркер. Це маркер для всіх забудовників. Вони будуть розуміти, що якщо в центрі монстр на Подолі буде демонтований, то краще не порушувати, тому що до нас також можуть прийти, виявити порушення і декілька поверхів, які ми надбудували, вклали гроші, демонтувати. Це один з маркерних історій. Ми над цим працюємо, я особисто написав не одне звернення, багато разів спілкувалися з міською владою, але це суто їхня відповідальність політична, тому що інструменти, як зробити це, є. Чи є політична воля і бажання, ну, декларують, що є, а на справах на сьогоднішній день я не бачу. Ну, давайте наостанок, у нас вже 4-5 хвилинок у нас залишається. Ви обіцяли про позитив. Позитив. Давайте про позитив. Власне, в Дніпровському районі, який я представляю, на перетині вулиць Дарницький бульвар і Малишка, є така, скажімо, паркова зона, яку намагались забудувати,
4 роки тому, от так, як з гіркою Крістера. Приїхав забудовник, за часів космонавтів вона була передана в оренду, поставив паркан і хотів збудувати там житловий будинок, впритул до будинків, де проживають люди, і торговий центр. Відстань між торговим центром і будинком складала 3 метри, що порушує всі державно-будівельні норми, але проєкт їм по тій схемі, як вам казав, затвердив. Громада, яка проживає в будинок Дарницький бульвар 4, Малишка 9, в наметі біля забудови прожила півроку. Півроку вони не допускали техніку, співпрацювали з правоохоронними органами, був накладений арешт на цю земельну ділянку. Це героїчний вчинок абсолютно. Півроку. Дві людини, на превеликий жар, в одного стався серцевий напад прямо під час комісії в міській раді, людина не вижила, інший помер прямо в наметі від інсульту. Боже, жесть яка. Тому що і ця людина, яка померла в наметі, вона зробила дуже багато по відношенню до Державної будівельної інспекції для того, щоб довести, що дозвіл був виданий неправомірно. І це вдалося довести через суди. Після того, все-таки ми достукались до тієї ради, яка була в минулому скликанні, достукались до Київського міського голови, і вдалося розірвати договір оренди, присвоїти статус скверу цій земельній ділянці. Ми пройшли всі судові інстанції, і Верховний суд прийняв рішення на користь громади міста Києва, що це має бути саме сквер. За 2 роки вдалося зреалізувати повну реконструкцію даного скверу. Тобто це були просто якісь доріжки, котлован, який намагалися зробити і так далі. Сьогодні це повністю зона з доріжками, з лавами, з урнами, з великим дитячим майданчиком, з мультифункціональним полем, спортивним майданчиком. Наша, до речі, громадська організація також допомагала, ми купували спортивні снаряди для того, щоб їх встановити і закінчити повністю весь цей ансамбль спортивної зони. Тобто станом на сьогоднішній день це повністю функціональна зелена зона, яка слугує жителям Дніпровського району як місце для відпочинку, рекреації, для можливості будуть провести час своїми дітьми на функціональному дитячому майданчику і таке інше. До чого я це кажу? Що сила громади в єдності, от дуже важливо і для нас, як депутатів, якщо громада єдна, якщо громада переслідує одні й ті ж цілі, тоді і депутату, який представляє цю громаду, набагато легше і простіше працювати. Бо він знає, що за ним стоїть певна кількість людей, які його підтримують, і він більш впевнено добивається правди, справедливості. Тому теза тут в тому, що якщо ми будемо дружні, єдні, друзі, ми разом змінимо наше місто на краще. Ми дамо відпор тим, хто будує незаконно. Ми змусимо міську владу раціонально витрачати кошти. Змусимо зменшити якісь комунальних підприємств, більшість з яких я взагалі не розумію, чим займається об'єктивно. Тобто є комунальні підприємства, де прозоро абсолютно діяльність, і вони демонструють, що дійсно ефективні. А є ті, які взагалі не зрозуміли, чим займаються, і отримують гроші з міського бюджету, таке інше. Тому, якщо у нас буде взаємодія, взаємопідтримка, взаємодопомога, я впевнений, що ми будемо жити зовсім в іншому місці. Зовсім в іншому місці. Я, чесно кажучи, обома руками за. Єдине, що дуже коротко хотів сказати, те, що я принаймні чув від громадських активістів, особливо з лівого берега, вони кажуть, проблема в тому, що ми не можемо створити спільноту сусідів на лівому березі, тому що дуже багато людей, які просто тут орендують квартири. Ну, тобто немає такої залізної спільноти, яка буде завтра, післязавтра, через місяць і так далі. Ну, от принаймні, це те, що чув я. Це питання більш перенесемо щодо створення ОСББ. От, угу. Ну, да, дійсно, дивіться, якщо взяти місто Київ, Дніпровський район не є там основним районом, де здається житло в оренду. Так? Тому що і Деснянський, і Дарницький одне і те ж відбувається. Угу. Тому якщо казати про створення ОСББ, дійсно, інколи не вистачає підписів і так далі, бо багато квартир здається. Але якщо казати про взаємодію щодо наведення ладу біля своїх будинків і таке інше, завжди в кожному будинку будуть знаходитись люди, 5, 10, 15, 20 чоловік, які будуть створювати громаду. Які на одній хвилі, які будуть лідерами громадської думки, яким буде можливість допомогти зробити реально їхнє життя комфортнішим набагато. Я вам дуже вдячний, прекрасний був ефір. Дякую гостю. Юрій Федоренко, депутат Київради від фракції «Слуга народу», був сьогодні у нашій студії у програмі «Київ голос». Говорили ми про незаконні забудови, здебільшого про ситуацію у Дніпровському районі, рідному для Юрія Федоренка. Що ж, дорогі наші слухачі, слухачки, глядачі, глядачки, дуже вам вдячний. З вами сьогодні був Діма Білобров. Завтра все буде традиційно. З Олегом Борисовим ми розпочинаємо
о 8-й, о 10:30 вже буде знову ж таки «Київголос». Знову цікаві гості, знову цікаві теми. І я нагадаю, що ви завжди, завжди можете долучатися до нашого ефіру. Ви завжди можете бути частиною вашого ефіру. От як нашого ефіру, як Юрій Федоренко дуже правильно сказав, ми всі маємо бути частиною єдиної спільноти киян, навіть попри те, що не всі тут кияни, як, наприклад, я. Тож, до завтра і не перемикайтеся.